добре. Марічко! Марічко! А можеш до Марічки скуштувати? А ви ж його справжні? Ні! Прем'єра новорічної казки мюзиклу «Ніч чудосії» відбулась у Житомирському драматичному театрі. Будуть дива, які трапляються з нашими українськими героями. Це головна героїня Оксана, яку кохає Тарас. Але вони потрапляють в халепу. Це дійсно буде як мюзикл, бо тут будуть і танці, і співи. Танці з моєї сторони, балетмейстер, я намагалася створювати, щоб це було відображення і сучасності, і елементи народного танцю. Сюжет казки розгортається в українському селі під назвою Добре. Воно славиться врожаєм вишні, а також чудесами, що трапляються з його мешканцями. Подружжя акторів Вероніка та Василь Мачульські у казці грають закоханих Оксану і Тараса. Українська норовлива така дівчинка Оксанка, яка знає, чого вона хоче, яка впевнена у собі, але інколи вона вмикає таку кокетку і хоче, щоб за нею трошки побігали. Ось так, щоб її добивалися. Головний герой розповідає, що в казці бореться за кохану із опудалом, але робить це по-доброму, застосовує інтелект, а не силу. Тарас, він дуже ліричний і такий, знаєте, добрий хлопець, але до пори до часу, тому що Оксанка потрапляє в таку ситуацію скрутну, і йому потрібно її рятувати, і заради неї він готовий гори звернути. Дивіться, це опудало, яке росло колись на городі, і в нашу ніч чудосії воно перетворилось, ну, воно ожило і перетворилось якби на живу, скажімо так, на півлюдину, скажімо так. От. І вирішило одружитися. Тим більше, що сама героїня Оксанка йому запропонувала. Прем'єрний показ казки буде кожного дня до 30 грудня. Дома не хочеться сидіти, хочеться якихось емоцій. Також. Я дуже люблю театри. Я також. Нам ще подобається казка, ми вже підняли настрій. Казка нам підняла настрій дуже сильно. Тетяна Скоростенська, Ігор Грач, Суспільне, новини, Житомир.